На що дід там робив? Добрав патичків тісі, та й курив, та й зуби, які мав, таким умер. Продовження нашого інтерв'ю з старожилом Дмитром Мартищуком, який все своє життя відпрацював у лісгоспі, у Верховині. Пан Василь в цьому відео поділиться дивним методом збереження зубів, яким гуцули користувалися з давніх давен. Вони курили кору отруйного дерева, про яке більш детально розкаже пан Дмитро. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на наш канал. Любіть своє, українське. І що, ви зрізали дерево, обрізали сучки і складали? Обрізали сучки і курували. А потім на якій зимі курували. То а так... потім ви складали, чи приїжджав трактор? Як ні, було? Там вже так приїжджав, десь трактор, десь коні забирали той ліс. То ваш Бутин, скільки чоловік було у вашому Бутині? Було і по 20. Ну, саме більше було 28. І скільки за день ви мали дерева зрізати і обкрувати? Одного разу у Євернику, у розмаїльській фірмі, мене лишили, що я тайку, закінку. Другі поставали собі мужики, набрали козу, я в закінку. Там була ілеця, що мала 18 кубів. Я ту ілецю робив три дні. Сокерою. А я мав собі три, бо тоді я таке мав, я мав собі три сокері такі, до підрубування, і до чемсення, і до куровування. А пилами тоді не різали? Не було. А я з ким пилу? То пила така, тобі і мені. Так, мені? То я тоді за місяць заробив 140 гривень. Рублів? 5 рублів. За той ялецю? За той місяць. Ну, то не робили ми цілий місяць, а зробили, ну, там 2,5 тижні. То я заробив більше, як ті, що в парі рубали. Ті заробили по 120, по 130, а я заробив 140. Там і найбільше я заробив, тому що я сам рубав. Рубав 3 дні, але я рубав 32 штуки я вчив у ту ялецю. Підрубав ілецю так, що я там сидів, ховався, розумієте, така ілеця була. Ну, 18 кубічів, ви маєте представити. Як те все завалило, то я то зверху почимсав, то прийшов і прийомчик перебрав, списав. В Кутах, там фірма їх була, в Кутах, а в Віжниці, то ми там гроші отримали. А як потім от впало дерево, та ялиця впала, то ж треба було на куски порубати? Ні, ми вже то те, а в нас і поломила на 6 кусків. Скількох метрова десь була та ялиця? Десь до 45 метрів, 48. Тепер вже таких ялиць нема в лісі? Є ще. Є. Є ще туди, є ще. Тис ягідний, червоне дерево, тут десь росло? Тиса? Тиса. А у нас не було, у Босні. То там такий був потік Босня, дідо мій робив, то там було тисове дерево. А ну ви там попитайтеся, ви не те знаєте, бо я точно не знаю, де. Знаю, що дід там робив, то брав патичків тісі, та й курив, та й зуби, які мав, таким умер. Курив патички ті? Ну, тисав коре. Коли чув, що ну, потрібно де, на зуби, що щось недобре, курив того тим димом, аби зуби не... Ніяка цинга не їла, аби ніякий червак, бо то червак, скрізь червак. Можна було навіть такими страшними методами, це ж отруйне дерево. Це no. одне з найотруйніших дерев, то це могли жувати, навіть курити, ви кажете, так? Ну, курили, ті сали. Але що курили? Да. Що? Кору? Кору. Курили кору. Верхню скуровували, а та, що коло дерева, то її шушили і курили. Саме під? А на які сучки курили тоненькі, палили і так. Курили, втягували в себе? Втягували за раю. В себе ні, тільки в рот. В себе ні, це не втягували. Але, напевно, небагато курили, потрохи курили. Ну, так? Та десь так, коли чую, що щось там з зубами не борили, то й так, що дідо, який мав зуби, з такими вмер. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.